На трасі неподалік Маріуполя перекинувся маршрутний мікроавтобус. Семеро постраждалих, у тому числі 4-річна дівчинка. Водій та одна пасажирка у вкрай тяжкому стані. Загалом у маршрутці їхали 17 людей. Вони прямували до курортного Бердянська. Аварія сталася сьогодні о 7 ранку. Зараз правоохоронці встановлюють причини аварії. Попередня версія – водій не впорався з керуванням. По первоначальным данным и опросам пассажиров, которые находились в салоне, было установлено, что скорость движения данного транспортного средства была очень велика. То есть на протяжении всего маршрута водитель превышал неоднократно скорость, и фактически это и послужило причиной опрокидывания.